Ну і напередодні головне управління розвідки опублікувало відео, на якому чеченські добровольці знищують росіян разом з їх військовою технікою. Секундочку. Пізніше російські пабліки почали повідомляти, що це сталося у Білгородській області поблизу з кордоном з Україною. І за даними голови уряду Чеченської Республіки Ічкерія вигнання Ахмеда Закаєва, на боці України воюють 5 чеченських добровольчих батальйонів. Чи можуть вони, скажімо так, відпрацьовувати як РДК? Чи є такі перспективи? Скільки добровольців саме чеченських воює зараз в Україні? Ми поговоримо з Ісламом Балукієвим, це прес-секретар батальйону імені Шейха Мансура. Іслам, вітаю вас. Добрий день. От Закаєв говорить про 5 чеченських батальйонів, так? Наскільки дійсно багато зараз чеченців воює на стороні України? І чи готові вони, можливо, здійснювати або уже здійснювали подібні рейди диверсійні, як це здійснювали РДК? Основні – це 3 батальйони. Це батальйон імені Шейха Мансура, батальйон Джохара Дудаєва і Абон. Отдельный батальон особого назначения, Абон, он не является добровольческим. Если 2 других являются добровольческими, то Абон не является добровольческим. Он входит в состав вооруженных сил Чеченской Республики Ичкерия при правительстве Ахмеда Закаева. И та группа, которую вы сейчас показали, она также является частью вооруженных сил, официальных вооруженных сил Чеченской Республики Ичкерия при правительстве Закаева. И там несколько подразделений. Одно из подразделений называется «Борс», что в переводе с чеченского означает «волк». Его командиром является Абдул-Хаким, он же Рустам Ажиев. И именно эта группа, именно это подразделение, спецназ, можно сказать, участвовало в поход, так сказать, в Белгородскую область, где они проводили определенные мероприятия по уничтожению врага на его же территории, так сказать. Вот как-то так. Чи готові чеченці в подальшому здійснювати подібні рейди в тилу і, можливо, не тільки на території прикордонній Україні, але що тоді ще з самою Ічкерією? Тому що, знову ж таки, Кадиров, він підтримує досі Путіна, але є чимало чеченців, які прагнуть все-таки незалежності в республіці. Ну, звісно, окончательна ціль – це деокупувати наші території. Без цього смисла немає во всьому. А якщо ми не будемо воювати, якщо ми не будемо прогоняти врага зі свого собственного двора, то який в цьому смисл? Але, наскільки я знаю, ребята з вооружених сил Чеченської Республіки Ічкерія, тобто вже офіційно, вони не є, так сказати, добровольцями. Ментально, так, психически, да, они добровольцы, но они действующие военнослужащие, которые являются частью вооруженных сил Ичкерии. А, к примеру, батальон Шейха Мансура, это является добровольческие формирования. Это как бы 2. Они не входят в состав вооруженных сил Чеченской Республики Ичкерии. И насколько я понимаю, насколько мне известно, ВСЧРИ, да, настроены решительно, не только решительно, а это показательно, потому что в участии, так сказать, в диверсии, которую они провели на территории Белгородской области, а там на том видео, это населенный пункт Середа, там участвовали сын Ахмеда Закаева Шамиль, там участвовал сын нашего покойного ныне уже полевого командира Альби Бараева, Фатхи. Там участвовал сам Абдул-Хаким, он же Рустам Ажиев. Он ветеран российско-чеченской войны. И многие другие воины. То есть там люди, которые имеют, так сказать, публичный вес. То есть это люди, которые не отсиживаются дома, не отсиживаются, в отличие от Рамзана Кадырова, на золотых диванах, а едут воевать. И как мы видим, руководство, правительство в лице Ахмеда Закаева
высылает своих собственных сыновей в самую горячую точку. Как по мне, это показатель. От, до речі, щодо Кадирова, щодо його сил, так, коли, як я казала, русський бунт, чи не русський бунт, бунт Пригожина відбувався, так, оці всі події, батальйон «Ахмат» був висланий вирішувати ці проблеми, скажімо так. Які стосунки, і як взагалі от чеченці, які зараз воюють на стороні України, які є опозиційними до Кадирова, оцінюють оцю всю ситуацію між Кадировим і Пригожиним? І знову ж таки, чи є припущення того, що, можливо, скажімо так, коли більше ослабне Путін, Кадиров все ж таки може повернути якийсь вектор своєї політики і, можливо, прийде і спробує домовлятися уже з вами, з Закаєвим, з представниками іншими опозиційних сил? Ну, наверняка він где-то там розглядає подобні дії, що якщо Путін ослабне, то він видасть себе за іскреного і істинного, самого істинного ічкерінця. Наверняка у нього є такі плани. Мы знаем 100%, что есть эти планы, допустим, у того же Магомеда Даудова, которого вы сейчас показываете на экране, он как раз-таки занимает, у него такая стратегия, он ее вырабатывает, что, мол, все чеченцы едины, Ичкерия — это наша история, и в случае чего он оставляет себе такую лазеечку, через которую он развернет вот этот вот вектор. Но с кадыровцами дело очень просто обстоит, потому что эти, которые стоят наверху, они погрязли в крови чеченского народа. Они должны будут отвечать перед судом, и поэтому вряд ли у них что-либо получится. А от стосунки Кадиров-Пригожин? Тому що зараз Ахмат – це ніби як протиставлення вагнерівцям своєрідне. Але чи може бути таке, що знову ж таки Кадиров об'єднається, наприклад, з Пригожиним? Ну, наверняка сначала он там что-то хотел объединиться и с Пригожиным, но потом ему пришлось выбирать сторону, так как он все-таки зависим от Министерства обороны, от Путина, и он принял их сторону. И теперь он с Пригожиным, так сказать, на ножах. Но бандиты, они на то и бандиты, они могут менять свое мнение, менять, по крайней мере, на время свое отношение друг к другу. Ведь для них что важно? Это доход, это деньги, это положение. Бандиты, они не идеологические, они как раз-таки меркантильные. Поэтому не исключено, что в будущем у них может быть какой-то союз. Ну, по крайней мере, время. Союз заради збереження влади Кадирова, заради збереження Чечні від чергової війни, чи, можливо, заради відокремлення Чечні чисто для Кадирова, от створення такої суто кадирівської держави, я навіть так скажу. Ну, смотря, що йому предложат. Если ему предложат такие же условия, какие есть, наверное, да, ему будет плевать, и он будет дальше находиться в составе России. Если же ему предложат более унизительные для него, в его понимании, условия, не исключено, что он будет договариваться уже, мол, я вам помогу, а вы мне помогите потом доказать народу, что я сторонник независимости. А насколько консолідовані, наскільки об'єднані чеченські сили поза Чечнею і в Україні ті, хто за нас воюють, і в Європі ті, які також є, скажімо так, не підтримують режим Кадирова, наскільки вони взагалі об'єднані між собою заради того, щоб дійсно боротися за незалежну Ічкерію або, можливо, спільно з представниками інших північно-кавказьких народів. Я знаю, що також йшли обговорення того створення, можливо, Угорської республіки, заради того, щоб дійсно от, цей регіон звільнити від Росії, від впливу Кремля. Я понял. Самое важное, что нас объединяет, это желание деоккупировать наши территории. Это понимание, что сегодня враг на нашем дворе. Это то, что нас объединяет. И нас объединяет то понимание, кто наш враг. Это в первую очередь Россия и ее марионетки во вторую очередь в лице кадыровцев. Это то, что нас объединяет. Другое дело мнение, как мы должны деоккупировать, кто,
как мы должны группироваться, как мы должны действовать и так далее. Это уже мнение. Но самое главное, нас объединяет именно желание деоккупироваться, понимание, кто наш враг. Я думаю, это самое главное. И оно у нас есть. Да, вот это, в этом у нас есть огромное единство. Зрозуміло, Іслам. Я дуже сподіваюся, насправді, що, от, як ви підкреслили, настільки важливі лідери чеченського народу брали участь в цій от операції на межі з Україною, так, у Білгородській області, що, знову ж таки, це такий маячок і такий показник того, наскільки чеченці готові боротися. І, знову ж таки, ми з надією очікуємо на подальші подібні успішні рейди. Дякуємо вам, Іслам Балукіїв, прес-секретар батальйону імені шейха Мансура.